Благодійний фонд «Допоможемо армії разом» регулярно здійснює рейси в гарячі точки України. Вже напрацьовані певні зв'язки з військовими підрозділами. Одним із підшефних, якими опікуються сміляни, є один із підрозділів Національної гвардії, що боронять Україну поблизу Харкова. Волонтери благодійного фонду нині вирушають у чергову поїздку з гуманітарним вантажем. Зібрати все необхідне військовим допомогли у Смілянській міській раді та військовій адміністрації Черкаського району. «Допоможемо армії разом» – ця громадська організація, вона відома на теренах цієї Смілянщини, скажу так, на теренах Черкаського району, вже неодноразово і з самого початку війни та й до війни підтримували, допомагали нашим Збройним силам, нашим бійцям. От сьогодні по заявці хлопців спільно змогли зібрати те, що ви зараз тут бачите, це і спальні мішки, це і борошно, це і консерви різні, це засоби гігієни, загалом різноманітні продукти харчування. Від себе і від Черкаської районної військової адміністрації я хочу подякувати хлопцям за їхню роботу, передати привіт вашому керівнику, який, на жаль, не зміг до нас сьогодні доєднатися. Він молодець, так тримати і бути такі єдині, як ви є. І ми всі маємо такими бути зараз, щоб йти впевнено до нашої перемоги, допомагати в тилу Збройним силам і всім людям, які цього зараз конче потребують. Я в свою чергу також хочу подякувати хлопцям, волонтерському нашому руху і районній військовій адміністрації за те, що ми спільно, нас працює на території міста Сміла хаб. Районна військова адміністрація збирає гуманітарну допомогу, ми її перенаправляємо. Сьогодні гуманітарна допомога поїде в Харківську область. Я дякую волонтерському руху, який у нас працює в Смілі, за те, що вони доставлять цей вантаж. Дійсно, продукти харчування, ми заправимо хлопцям автомобіль, і тільки спільними зусиллями ми переможемо ворога. Тому до найскорішої перемоги тільки разом. Військові з цього підрозділу Національної гвардії нещодавно були у Смілі. Вони особисто просили подякувати кожному, хто долучається до збору допомоги їм. Для них це не просто необхідно, а дуже цінно. Тож продовжуємо спільну боротьбу.